маємо в студії Георгія Касьянова, історика, завідувача відділу новітньої історії та політики Інституту історії України Національної академії наук. Доброго вечора. Доброго дякую, вечора. Що долучилися до нашої розмови. Сьогодні багато говорили, очевидно, ви мали якусь нагоду відслідковувати всі ті події, які відбувалися з відзначенням 9 травня трошки. В Україні. От як історик, як ви усі ці процеси можете оцінити? Ну, як історик, я ще не можу оцінити, тому що воно ще не стало історією. Ну, це і наслідком, якщо святкування, очевидно, так? Всіх подій, які були до того. Очевидно, є певна версія, яка існувала до 15-го року, тобто 9 травня – День перемоги. З 15-го року нам запропонували дві версії, тобто День примирення і 8 травня – День пам'яті та примирення, 9 травня – перемоги над нацизмом. Я думаю, що це дуже добре, коли ті, хто хочуть примирення і пам'яті, можуть відзначати цей день. Ну, а ті, хто хочуть День перемоги, можуть відзначати 9 травня. Ну, але це не врятувало все одно від суточок 9 травня? Ну, все... це, знаєте, я пам'ятаю, вперше в 2005 році відбулися такі суточки. Ми, здається, не 9 травня, а на день УПА в Києві. І вже тоді... Ну, навіть не ветерани, а якісь молодики билися. А те, що зараз відбувається, ну, очевидно, що це недоопрацювання влади. Вони мали розвести ті, що святкують Радянський День Перемоги, ті, кому це не подобається, для того, щоб вони не стикалися фізично. Якщо це відбувається, ну, це дуже прикро, тому що фактично в нас виникла ситуація, коли люди сприймають історію, сприймають як привід для того, щоб... Дивіться, от я тут хочу уточнити. Ви кажете, недопрацювання влади саме в тому, що не вдалося розвести людей. Так, так. А це значить, що в будь-якому разі, якщо людей не розводити, ці сутички будуть? На жаль, це якісь так, це на жаль, світоглядні такі так, так, на жаль, зараз виникла така ситуація, коли сусідня держава зробила собі... З 9 травня, з перемоги, з Дня перемоги, зробили основний міф свій, центральний, історичний. Ті, хто у нас зараз теж святкують 9 травня, вони нібито автоматично потрапляють в силове поле цієї держави сусідньої, і тому вони сприймаються, ну, різними людьми по-різному. Я їх не сприймаю як п'яту колону. Я вважаю, що вони мають абсолютно легітимне право відзначати 9 травня, яке є, до речі, державним святом. Ті, хто входить в ними в фізичні сутички зараз, ці люди, я думаю, ну, це або провокатори, або ті, хто хоче, ну... Ну, очевидно, так, що світоглядні якісь конфлікти силою не вирішуються. Абсолютно. Це скандал, це, звичайно, демонстрація рівня толерантності в суспільстві, взагалі рівня культури політичної в суспільстві. Ну, але маємо, ну, перший рік дійсно ми відзначаємо в полі новому законодавчому, так? В набув чинності пакет декомунізаційний. Але, ну, цікаво, чому цих проблем менше не стає. Ну, якось, можливо, в цьому законі закладено якось недостатньо продумано, як це все має відбуватися. Ну, ми маємо 4 закони від 9 квітня 2015 року. Один про архіви, один про вшанування пам'яті учасників національно-визвольних змагань, один про 9 травня, 8 травня, і один про заборону нацистської і комуністичної символіки. Навпаки, комуністичної і нацистської. Вже якщо ми говоримо про той закон, який встановив новий меморіальний день, 8 травня, і затвердив ще раз 9 травня як День перемоги, то цей закон, ну, на мій погляд, цілком нормальний. Він справді створює ґрунт для примирення між тими, хто хоче примирення і просто пам'яті, хто хоче, ну, скажімо так, скорботи, і тими, хто хоче відзначати саме як перемогу 9 травня. Тобто дати розвели, 8 травня – це фактично європейська дата, 9 травня – це більше наша історія. І таким чином нібито ґрунт для того, щоб не було конфліктів, створено. На жаль, є інші речі, є інші закони, які створюють ґрунт для конфлікту. Зокрема, закон, що стосується вшанування пам'яті учасників національних змагань, національно-визвольних змагань, боротьби за незалежність, і закон про заборону комуністичної символіки і нацистської символіки. Вони містять певні пункти, які фактично створюють поле для конфлікту.
І тому на цьому тлі, мабуть, вже ці події 9 травня сприймаються вже саме в конфліктному полі. І тому вони в конфліктному полі, ну, нібито і вирішуються, хоча, звичайно, коли є сутички, то це не вирішення конфлікту, це його поглиблення. Ну, от не знаю, чи зможемо ми вийти, якщо до нас ніхто не вийшов на відповідь питання, як уникати цих конфліктів. Потрібні зараз законодавчі зміни, чи все-таки потрібен час для того, аби там... Ну, я думаю, що зараз багато спекуляцій, багато спеціально, ну, багато провокується просто. І очевидно, що провокується обидвома сторонами. Припустимо, якщо хтось виходить десь, якщо у Львові вийдуть з георгіївською стрічкою, то очевидно, що це провокація, так? Або з червоним прапором. Очевидно, що десь йдуть ветерани, на них хтось нападає, очевидно, що це також провокація. Тому сказати, що можна якось це вирішити там законодавчим шляхом, ну, є, зрештою, кримінальний кодекс і кодекс про адміністративні правопорушення, можна за допомогою цього вирішувати. Але ґрунтовно в основі ця проблема справді зараз полягає в тому, що люди, взагалі все суспільство перебуває в стані, скажімо так, нервового збудження, не тільки через ці події взагалі, не через святкування, а через багато інших речей, про складну соціально-економічну ситуацію. Але будь-які фактори сприймаються дуже вибухово. Ну, так, і вже гостро, так, вже будь-яка реакція, будь-яка подія, яка може викликати суперечку, вона вже занадто гостро сприймається, і в тому числі і ця. Дивіться, напередодні 9 травня, ну, от, в мережі можна було спостерігати дуже багато там, повідомлень, поширень, інформаційних повідомлень про історію саме 9 травня. Наводяться різні факти з приводу того, що взагалі там в Радянському Союзі ж перші 20 років не святкувалося, коли був перший парад, чому його не Сталін, а Жуков приймав цей парад. Ну і таке враження, що твориться поруч з розвінчуванням одного міфу, твориться інший міф. І тут цікаво теж, ну, навіть не цікаво, дуже важливо розставити правильні акценти, щоб саме створити, мабуть, достовірну історію цієї дати. Можливо, ви нам в цьому допоможете. І чи вона потрібна? Тобто твориться якась абсолютно нова історія. Ну, наскільки вона може бути проукраїнською? Я б сказав так, що 9 травня справді почали святкувати 65-го року. Очевидно, що це була частина ідеологічної кампанії, взагалі ідеологічної роботи з населенням. Фактично йшлося про те, щоб створювати міф про велику перемогу. І таким чином, ну, скажімо, значна частина населення підпадала під такий силовий вплив певної ідеології, яка робила цю частину населення більш лояльною до влади, так? Грубо кажучи. Але з плином часу, припустимо, там, за 20, 30, 40 років святкування 9 травня, виросли цілі покоління людей, які виросли з цим святом. Я виріс з цим святом, з 9 травня. Для мене це було свято. Зараз я ставлюся до нього, ну, більш-менш критично, але є декілька поколінь людей, для них це свято. І вони цілком в рамках цього міфу про велику перемогу, про перемогу над нацизмом, про визволення Європи від нацизму і так далі, вони святкують це так, як вони звикли. А забороняти їм цього, звичайно, не можна. Запропонували інший варіант. Будь ласка, 8 травня, День примирення. Будь ласка, та частина суспільства, яка хоче святкувати, не святкувати, відзначати 8 травня, будь ласка. Тобто, в принципі, є умови для, ну, скажімо так, співіснування, нормального співіснування цього міфу 9 травня як великої перемоги, важливого, бо міф – це не адекватне знання, а міф – це такий конструкт важливий для великої кількості населення. Якщо вони в нього вірять, то очевидно, що вони, для них він буде залишатися важливим, і вони будуть це відзначати, навіть якщо це заборонити. Тому... Виходячи з цієї логіки, фактично, якщо пройде ще декілька поколінь саме не святкування, а відзначення 9 травня, відзначення 8 травня, просто нове покоління людей, так, яке звикне його відзначати. Безумовно. Саме. Так. Тільки час. Так. Ну, і ще, звичайно, дуже важлива позиція тих людей, яких ми називаємо політичні еліти. Так? Якщо вони спеціально роздмухують конфлікт, якщо вони роблять якісь
якісь заходи, щось роблять для того, щоб педалювати одну сторону, так, казати ось тільки так, а ніяк інакше, то, звичайно, у суспільстві буде відповідь. Ні, ми так не хочемо, ми хочемо ось так. І буде конфлікт. Я думаю, що в цьому випадку, в конкретному цьому випадку з цією датою, вихід знайдено, рецепт знайдено. 8-9 травня, будь ласка. Хочете 8, будь ласка, 9, поважайте тих, хто хоче 9. Все. А от якщо говорити про міф великої перемоги і от зараз намагання розвінчати цей міф, наскільки ефективно, на вашу думку, відбувається от саме централізоване з боку влади, можливо, із залученням Інституту національної пам'яті, от руйнування цього міфу, і чи відбувається, і чи потрібно вибудовування нового цього міфу проукраїнського, чи може бути історія проукраїнською? Ну, історія може бути проукраїнською, історія може бути про будь-якою. Тобто, залежить від того, хто пише, чи виходить її такою пише. Зробити зараз? Зараз. Бо виходить, от, якщо так на загал подивитися, той, хто приходить до усвідомлення цього, він залишається зі своєю проукраїнською історією. А той, кому це намагаються от нав'язати, вибутувати, навпаки, відбувається відштовхування. Ну, власне, це ще дуже мало часу пройшло. В принципі, якщо йдеться про... Ви запитали про Український інститут національної пам'яті, ось вони зробили виставку, присвячено, яка називається «Українська Друга світова». В принципі, тут вибудовується ідея етнічної історії. Українці в Другій світовій, там, з боку, там, на боці різних держав, яких ми воювали, саме український етнічний вимір. На щастя, вони додають до цього і, припустимо, Голокост. Тобто в цій українській Другій світовій з'являються євреї, наприклад. Бо Голокост дуже довго ігнорувався. І в радянські часи, і за часи незалежності. Вони додають кримських татар. Ну, тут зрозуміло, так? Тут теж політична справа. Тобто він, хоча і українсько-етнічний міф цієї Другої світової війни, все ж таки в нього вкрапляються інші етноси, що робить його більш інклюзивним. Але з іншого боку, він є абсолютно ексклюзивним, тому що все тільки про українців в різних формуваннях, в різних арміях там, і так далі, і так далі. Крім того, звичайно, як і будь-який інший міф, він вибірковий. Припустимо, Друга світова українська – це є дуже складні речі, є дуже складні питання в Другій світовій. Не тільки, припустимо, колаборація, або не тільки, припустимо, співпраця з нацистами, з Вермахтом, чи з Абвером, чи з ким завгодно, але і участь в певних речах, наприклад, в тому ж самому Голокості. Або, наприклад, проблема, те, що називається Волинська трагедія 43-го року. Там українці іноді виглядають не дуже привабливо. І тому ті сторінки іноді просто або замовчуються, або трактуються в такому виправдальному контексті. І це призводить до того, що може виникати недовіра до такого варіанту міфу. Будуть казати, якщо ви щось приховуєте, ви чогось боїтесь. Я вважаю, що якщо ми вже хочемо українську Другу світову, треба туди все, і в тому числі те, що не дуже подобається нам самим. Бо якщо ми це будемо замовчувати або приховувати, тоді ті, кому це цікаво, вони це витягнуть і скажуть, ось, будь ласка, ви не хочете про це говорити чесно, не хочете говорити, ви цього боїтесь. Ми не хочемо чи не вміємо? Я думаю, з одного боку не хочемо, дехто не хоче, не всі. Я хочу. Я готовий говорити про всі проблеми, про, скажімо так, дуже несмачні речі з погляду української національної свідомості і показу себе як нації, яка боролася, яка була жертвою. Але є люди, які не хочуть, а ви абсолютно праві, є люди, які просто не вміють. Вони роблять це занадто, скажімо так, грубо, прямолінійно. І це призводить просто до конфліктів або провокує конфлікти на майбутнє і викликає недовіру. Ми вже частково торкалися от того аспекту, що історію творить час насправді. І дуже важливий аспект, який... на які часто звертають увагу історики. От тут питання конкретно до вас. Чи ви задоволені тим, як викладено матеріал про День перемоги, про перемогу в підручниках шкільних? В тому, що творитиме свідомість там майбутніх поколінь? В підручниках про сам День перемоги я не знаю. Здається, там нічого немає там написано. Бо підручник – це взагалі... зараз з підручника інформацію
отримують, ну, скажімо так, учень отримує інформацію приблизно 20% з підручника. Ну, це залежить ще від предмету, звичайно. Якщо про історію, у нас підручники переважно, я не хочу образити авторів підручників, але переважно у нас підручники з історії України не цікаві, нудні. І тому покладатися на те, що ось учні прочитають підручники, пройдуть шкільний курс історії, і в них виникне там якийсь адекватний образ, звичайно, ні. Зараз вже навіть малі діти отримують колосальну кількість інформації з інтернету. І треба в цих, тут не про підручники йдеться, а про те, щоб дітей навчити вміти з цією інформацією впоратися. Щоб вони зрозуміли, де є інформація, яка викладається однією стороною, де інформація другою стороною, і потім співставляти і казати, о, ну тепер я зрозумів різні погляди, і в мене є свій погляд на це. Ну, але це ж не значить, що зовсім треба відмовитися від того, що підручники. Ні, це не треба, важливо, звичайно. Тому... Ну, у нас підручники, у нас про підручники казали так, що ось от, до 2005 року були одні підручники, потім прийшов Ющенко, переписали нібито підручники, а потім прийшов Табачник і знову переписав підручники. Це журналістські історії. Справа в тому, що тираж підручників в мільйон примірників переписати, передрукувати за новими, там, припустимо, стандартами практично неможливо, фізично просто. Тому там говорили про такі ідеологічні правки, потім про такі ідеологічні правки. А сам наратив, сама магістральна лінія в підручниках, як заклали її на початку 90-х років, так вона і залишається такою. І там, якщо ви питаєте про Другу світову війну, там спочатку, припустимо, домінувала ця лінія «Велика перемога», «Велика вітчизняна війна», потім це підредагувало як Друга світова війна і стали говорити про «Велику вітчизняну» в Другій світовій війні. Тепер вже, я думаю, буде нова редакція, буде Друга світова війна, що, в принципі, відповідає дійсності. Справді, Україна 1 вересня 1939 року вже була в стані війни, вже була територією війни. І закінчилося це, якщо говорити про, там, про територіальні виміри, це в жовтні 44-го року. Ось це конкретно на території України. А далі ще й українські фронти, і українці в Європі в складі Червоної армії або в складі інших формувань. Тобто, справді, в принципі, я згодний з тим, що треба переписати, щоб більш адекватно відображати, треба переписати, як Україна в Другій світовій війні. Але при цьому варто було б зауважити, що ось був період, коли це називали ось так, і учням сказати, давайте пояснимо, чому. Угу. І вони, я думаю, вони у нас діти розумні, вони все пояснять. Зрозуміла ваша думка. Дякую вам за пояснення, за відповіді. Георгій Касьянов, історик, був в гостях.